У мене нічого кращого в світі, ніж діти. Я обожнюю спілкуватися з малими дітьми. Вони мають якісь такі глибокі завжди умовиводи. Я дуже люблю спілкуватися з дітьми, як з дорослими. Недавно ми з сином щось сиділи, балакали, і малий стоїть такий, він іноді буває так на умняку щось любить видати. І він такий стоїть, задумливий, каже мені: «Ти знаєш, тату, я от щось відчуваю, що я буду мільярдером». Ні, ну, по-перше, я не проти. По-друге, мене взагалі дуже потішив той факт, що такий перевалочний пункт, як мільйонер, малий пропустив. І я кажу: «То ти вже визначився, ким ти хочеш стати, коли виростеш?» Він каже: «Так, я буду архітектором». Я кажу: «Сину, я не знаю ні одного архітектора-мільярдера». Малий каже: «А айтішники?» Я кажу: «Айтішників, мільярдерів тьма». Малий: «Все, я айтішник». Все дуже просто, все абсолютно просто. Ще, знаєте, якось в червні, здається, цього року у мене з хлопцями був максимально напружений графік. У нас було завершення гастрольного туру по всій Україні, і 2 тижні я не був вдома. І от я так скучився, я так летів додому. Зранку я приїжджаю, заходжу до хати, дивлюся в дитячий, дружина сидить і займається з моєю дочкою, якій на той момент 10 місяців. В неї в руках книжка, дружина гортає сторінки і каже їй: «Соломійка, покажи мені ведмедика». І мала така: інтелігентка, тако пальчик підтримує, все. Та каже: «Покажи мені лялю». Соломійка тако: «Тиц». Жінка перевертає сторінку, там квіти намальовані. Та каже: «Покажи, як нюхаєш квіти». Мала: а я стою збоку, за тим всім спостерігаю, за всім цим мі-мі-мі, знаєте. І дитина щось там дивилась, по-моєму, так от, я отут. І вона так бачить мене і починає плакати. Полізла мамі під пахву, заховалася, а дружина каже: «Сергій, я не розумію, що робиться, що сталося?» «Ну, а я ж не можу їй сказати, що сталося. Я ж не можу їй сказати, що дитина в мене вдалася на всі 100%. Що мене ж, люди, ви не уявляєте, мене розчулити отако. Я як бачу щось прекрасне, в мене сльози течуть, я плачу. А в мене дитина так само побачила прекрасне». І я не можу жінці сказати, що дитина вдалася в мене, тому що всі мами до того дуже ревностно відносяться, бо всі мами думають, що якщо дочка, то має вдатися в неї. Ну, а я ж не буду жінку ображати. Того я сів, кажу: «Ну, та чого плаче? Ну, та ж мене 2 тижні не було, плаче від щастя, думала, що я вас лишив». Ліпше б я сказав, що дитина в мене вдалася. Ну, а якщо скучились за Влазом і Віталіком Тильним, то не бачу причин, щоб їх не покликати. Дует «Вар'яти» на сцену! Добрий вечір, добрий вечір! Всім привіт! Володимир Ковшун! А то Віталій! Дует «Вар'яти», місто Тернопіль, ми починаємо! Поїхали! І так, уявіть собі, кінець зими, жінка з чоловіком пішли подивитися в підвал. Дивись, параболя вся погнила, буряк погнив. Капуста поцвила. Ну і що з тим всім будемо робити? Давай до твоєї мами в село завеземо. Ні, свиня того їсти не буде. Буде, я твою маму добре знаю. Ти що, ненормальний чи що? Я тебе кохаю, я тебе кохаю. А зараз уявіть собі, в ніч на Святого Миколая батько сину під подушку ставить подарунок. Боже, як спить. Поставити під подушку чи біля ліжка? Батя, що? Постав тазик біля ліжка і вали. Добре. Я тебе кохаю, I love you. Я тебе кохаю, я тебе люблю. Друзі, наступних людей бачили всі. Дурачок, що ти перший клади? Ні, ти клади перший. То ж ти перший клади, то чо ти? Віталік, може, ти рішиш своїм напарником, хто буде перший плитку в кухні класти? Та ти перший клади, я тобі кажу! Що ви робите? Входите до кухні! Я тебе кохаю, я тебе люблю. А зараз уявіть собі, сім'я все життя прожила з тьощею, і в чоловіка увірвався терпець. Оля. Що? Оля, я вже не можу жити з твоєю мамою. Ти давай тако вибирай, або я, або вона. Добре, добре, мама то є мама, боже, скільки їй там лишилось. А ми з тобою як не як 15 років разом прожили, ні? Тому до побачення!
Олька, ти що, дурна чи що? Дурна, Володя, дурна. Бо за такого придурка заміж вийшла. Мені мама то кожен день говорить. От відьма стара. Ану перестань називати мою маму стара. Нащо ти її вчора побив? Вона сама в двері вдарилася головою. Ага. А потім заяву написала, що то я її побив. Та, але щось повірили тобі. А кому мали повірити, п'яні бабі чи начальнику поліції? Володя, вона, між іншим, твоїх дітей виховує. Через то вони такі невиховані. Ти розумієш, що то вікове? Що ми всі колись такі будемо? Я такий не буду. То чого? Я не доживу через неї. Володя, вона, між іншим, дала мені життя. Якби не вона, мене б на цьому світі не було. Тоже мені трагедія. Що? Я кажу, нехай їде звідси. Чого вона з нами сидить? Вона приїхала на Новий рік, нехай їде додому. Володя, вона приїхала 31 грудня, а зараз тільки 1 січня. Вона приїхала 31 грудня 2005 року. Добре, що твоя приїжджає раз в 10 років. Моя мама приїхала, твоя її покусали, вона більше не приїжджає. Перестань так говорити про мою маму. Та добре, то нехай вже лишається. Нехай лишається. Добре, хай лишається. А ти зібрав манатки і нафіг скати, поняв? Олька, та ти не робиш, нічого не робляєш, Олька, ти думаєш, що робиш? Віталій Тильний, Влад Зьос, Варіяте!